Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням. Слов'янський орденно-трудового червоного прапора арматурно-ізоляторний завод. На Ленінській трудовій вахті ветеран заводу Лідія Васильівна Холостих. Гірлянди ізоляторів над містами і селами Далекого Сходу, Крайньої Півночі, Прибалтики, Середньої Азії та багатьох зарубіжних країн. Є вони і в Асуані. За заслуги в оснащенні Асуанської електростанції уряд Об'єднаної Арабської Республіки нагородив завод пам'ятною медаллю. З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.